Наостанок, панове, буде найскладніше для мене м, м, така дистанція в, в нашому ефірі. Бо я, чесно кажучи, досі вагаюся, чи треба говорити нам зараз про Сенцова. Е, я чому про нього говорю? Зараз вийшла серія його інтерв'ю і. Починає вимальовуватися портрет цієї людини. Щось воно мені так воно двозначно для мене виглядає на що я маю на увазі? От коли була вся ця історія з ув'язненням, і тут я людське повністю розмежовую з, з громадянським, тому що ну на людському рівні, крім співчуття, ну боже, ну що можна ще відчувати до людини, яку в 21 столітті за свою громадянську позицію позбавили волі. Це це, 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 це катастрофа, це є страшна трагедія. Поза тим, я ніколи, якщо ви подивите навіть мій Фейсбук, ніколи не вішав собі цю рамку фрісенцов чи волю сенсов, не тому, що я не підтримую, а тому, що я дуже обережно ставлюся до такої технології, яка в Україні через дуже позитивних і навіть світлих людей все одно впроваджується. Технологія називається російськомовний патріот України. Вона штампується просто величезними темпами. Оця ідентичність, російськомовний патріот України. А я завди кажу, що трошки поганий патріот, якщо російськомовний. Тому що патріотизм передбачає любов також до мелосу і мови цієї країни, яку ти так любиш, тим паче країни, де є єдина державна мова. І коли наші бранці розмовляють російською мовою, то росіянам дає ці підстави казати, що так, ми браття, так, ми досі браття. Я підготував кілька коротеньких цитат з останніх з найсвіжіших інтерв'ю Сенцова. Це було і німецькі хвилі дочевелі, і іншим виданням. І просто для того, щоб ви для себе також зрозуміли, чи чи є тут дійсно підстави трошки остерігатися о цьому нав'язуванню певних, певних таких ну, симпатій до, про, до проукраїнського російськомовного якогось типажа. Сенцов для мене такий є. Перша цитата. Питали його чітко, журналіст. Чи Україна мовою оригінали, звиняйте, він інакшою мовою не спілкується наш ваш герой? Україна може бути незалежна від Росії знак питання. В економічному плані відповідає пан Олег, це невозможно, тому що слишком много зв'язів, вони свій час розрушені за війни, але все одно, рано или поздно восстановляться. Ну там далі йде продовження, коли в Україні в Росії буде демократична влада. Так, от я хочу сказати, що мені дуже прикро, що з символами. Української звитяги і незламності є люди, які все одно прихильно ставляться до зв'язків з Росією. Я вважаю, що символи України повинні піднімати питання про повний розрив з Росією, і найперше, економічних зв'язків. Тому що саме економічна прив'язаність до Росії вона є нездоланна. І мені дуже прикро, що пан Сенцов так. Гарно, схвально говорить про те, що рано чи пізно, коли там все в Кремлі поміняється, ми будемо мати нормальні стосунки з Росією і далі браття. Ми один народ, ми же браття. Мене нудить від цієї теми. Мене обурує, що цю тему озвучують національні герої. Думайте, панове, цитата номер два. Я очень хорошо розлічаю, що таке Росія і що таке путінський режим. Я боюсь не з Росією як государством, а з путінським режимом, який захватив Росію, поработів сознання граждан. Яке там сознання, боже, смішний. Поки Росія не поверне рельси в сторону демократизації європейських принципів, у нас будуть з неї проблеми. Так от я хочу, напевно, і пану Олегу все ж таки сказати: при всі мої симпатії до вас, як до творчої людини, ну це ж утопія. Не існує різниці між Росією. І путінською Росією це одна і та сама Росія. Ви говорите про країну, де більше 80% мліють від свого карлика. Як ви не можете зрозуміти, що це якраз дуже велика омана всіх українських лібералів, що є окремо Росія Путінська? і Є якась Росія, яка буде завжди визнавати Україну незалежною, яка буде бажати успіху України, яка підтримує Україну в русі до НАТО, яка буде аплодувати, коли Україна буде мати Євросоюзі. Так далі, цього ніколи не буде, тому що Росія по своїй суті, по своєму буттю, не передбачає незалежної європейської України. Як можна цього не розуміти? Чому національний герой це говорить? Цитата номер три: По крові русский, по язику я повністю русський порождєнюю кримчанин, но по духу я Українець. Прекрасна, чудова, така стандартна. Я не кажу підміна понять, але оця гра з ідентичностями. Я розумію, що люди не всі народжуються українцями, я також, напевно, в мене є і польські корені, і так далі. І дух тут вирішує все. Але мені здається, що Путіну дуже важливо знати, що тут є русський по язику. Ви зауважили оце формулювання? По язику я повністю русський. А я не дарма про це кажу. Якщо ти російськомовний, ти русський, і це нам каже національний герой. Думайте, шановні, дякую за те, що ви сьогодні думали разом з нами. Наступного тижня ми з вами обов'язково побачимось. Бережіть себе.